Вітаю. В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Незаконні вибори на тимчасово окупованих територіях України. Як росіяни проводили фейкове голосування? Та як відреагували світові лідери і міжнародні організації? Перед тим, як говорити про міжнародну реакцію і аналізувати, які країни вже висловились, пропонуємо подивитися наступний матеріал про те, як взагалі росіяни проводили ці незаконні вибори на тимчасово окупованих територіях України. Російська Федерація продовжує легітимізувати крадіжку та окупацію захоплених територій України. Цього разу на виборах президента РФ в окупованих Донецькій, Луганській, Херсонській, Запорізькій, Харківській областях і в Криму. Так звані вибори тривали з 15 по 17 березня. На відео – один з фрагментів, як відбувалося голосування вдома в окупованій Донецькій області. Разом із працівниками виборчої комісії до будинку зайшов озброєний російський військовий. Це не єдиний такий випадок. А, наприклад, в окупованому Маріуполі на дільниці виступили артисти місцевого цирку. В окупованому Криму з 15 по 17 березня біля дільниць проходила лотерея, де організатори обіцяли дорогі подарунки – квартири, автівки і смартфони. Ці так звані вибори засудили і назвали невизнаними на окупованих територіях МЗС Німеччини, Британії, США, а також Верховний представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. Ці вибори були засновані на репресіях і залякуваннях і проводилися на окупованій українській території з порушенням суверенітету України. У деяких випадках місцеві намагалися протистояти незаконним виборам своїми силами. На цьому відео мешканка Сімферополя виливає зеленку в урну для голосування, а кілька світлин бюлетнів наочно демонструють, що думають українці в окупації з приводу майбутнього президента Росії. Про юридичну оцінку того, що відбувалося, ми запитали у експерта з міжнародного гуманітарного права. Ось що нам відповів Борис Бабін. Будь-яка спроба так званих виборів на окупованих територіях, де агресор вчинив замах на анексію, є фактично продовження цього замаху на анексію, є порушенням норм міжнародного загального права, порушенням норм щодо гуманітарних обов'язків окупантів, так, щодо окупованих територій. Ми тут маємо доволі чітку позицію міжнародних структур і іноземних країн демократичних, які абсолютно всі заявили про нікчемність щонайменших виборів на окупованих територіях. Тобто тут ситуація доволі зрозуміла. Окремо хочу сказати, що наша асоціація інтеграції активу, ми звернулися до урядів цивілізованих країн завчасно, до міжнародних організацій, з повідомленням про те, що не просто ці так звані вибори нікчемні. Будь-яка участь в них всіляких представників третіх країн і на так званих спостерігачів є співучастю не просто у посяганні на територіальну цілісність України, але й у воєнних злочинах агресії. Ми отримали підтвердження цієї позиції. Ми щонайменш моніторимо декількох так званих спостерігачів, які відмітилися на окупованій території. Є відповідні наслідки для них, вже негативні. Продовжимо розмову і тему вже далі з нашим гостем. Політтехнолог Михайло Малінін вже є з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаю і дякую, що долучилися. Доброго здоров'я. Коли ми говоримо про ці псевдовибори, які росіяни проводили і в Росії, і на тимчасово окупованих територіях України, чи є певні такі відмінності в порівнянні з іншими виборами, які проходили в минулі роки? Ну, мабуть, найчеснішими президентськими виборами в Росії це були вибори 2000 року, коли Путін вперше обрався на посаду. Після цих виборів всі наступні мали ті чи інші зауваження щодо недемократичності. І ми розуміємо, що останні вибори, вони стали взагалі таким апогеєм, що їх не можна називати виборами, це імітація виборів.
Адже вибори – це не тільки день голосування, це певний процес. І основна мета – це забезпечити конкуренцію насамперед не тільки людей, а ідей, програм, думок з приводу розвитку країни. І відповідно мають бути кандидати, які мають ці протилежне чи інше бачення розвитку, скажімо так, Росії. Ми розуміємо, що ці всі кандидати або вже їх там закатували у в'язниці, да, потенційних, або там, як Німцова, вбили неподалік від Кремля. Каспаров з Ходорковським в еміграції, Яшин сидить у в'язниці. Другим елементом, окрім кандидатів, це чесні незалежні ЗМІ. В Росії таких не залишилось. Є так само повний контроль над соцмережами. Третій елемент – це не втручання силовиків, да? Певна незалежність цього процесу. Ми розуміємо, що у нас, особливо на окупованих територіях, то взагалі люди голосували під дулом автоматів. Ми вже, ну і останнє, мабуть, з таких важливих базових речей, що це незалежність Центральної виборчої комісії. Адже ми знаємо відомий вислів, да? Важливо не хто як голосує, а хто як рахує. Всі ці вищі перераховані, не було жодного із цих базових для будь-якої демократичної країни елементу, щоб взагалі це назвати виборами. І от якраз про тих, хто рахує і малює Путіну все більші і більші відсотки підтримки. Цього року, мені здається, це найбільше, більше 87%. А те, що зараз навіть намагаються от ще більше показати нібито підтримку Путіна з боку росіян, знову ж таки, про що це також може свідчити? Дивіться, тут ситуація дуже проста. Чим більша відмінність між реальністю і сфабрикованим результатом, тим більше їм треба сфальсифікувати. Адже ситуація така, що цей же ж підсумковий відсоток, підсумковий результат, да, вони там намалювали більше 87%, він же складається із там сотень чи тисяч дільничих виборчих комісій. Так? І на підставі дільничих виборчих комісій мають циферки бути відповідні. Якщо, наприклад, реально там прийшло там 30% явка, да, і, наприклад, 40% проголосувало за Путіна, то на конкретній дільниці треба зробити якісь дії, щоб зійшовся той бажаний для влади результат. Відповідно, вони тому і вкидали в урни бюлетені. Відповідно, вони там і переписували ці всі протоколи, щоб зійшлися в них спочатку на всіх дільницях. Тоді із дільниць потрапляють там в їхні окружні регіональні комісії. І потім вони зводять отакий от загальний результат. І одна справа, коли в тебе реально, там умовно кажучи, там 75%, вони там тільки 10% щось там домалювали. А зовсім інша ситуація, ну от оці всі фальсифікації, вони опосередковано свідчать про те, що тому й знадобились такі масові порушення, щоб переконати увесь світ, що начебто велика підтримка Путіна. Якби вона була настільки реальною, не потрібні були б ці всі фальсифікації, не потрібні були б ці всі махінації. Ну, от і знову ж таки, також хотілося окремо поговорити про те, як росіяни для створення оцієї картинки використовують тимчасово окуповані території. Завдяки, в тому числі, і соціальним мережам, ми маємо багато фото з окупованих територій, як це відбувалося, іноді під дулами автомата, іноді під певним іншим примусом. Як росіяни взагалі використовують те, що на окупованих територіях вони начебто так само провели ці вибори і дописали це от в цей свій загальний результат?
Дивіться, у них основна мета на окуповані регіони інтегрувати в склад Росії. І відповідно для того, щоб потім і населення Росії, і всі міжнародні спільноті намагатись якось це обґрунтувати, вони в тому числі і за допомогою президентських виборів кажуть, так от дивіться, вони вже наші типу громадяни, там незалежно хто отримав паспорт, не отримав. Ми розуміємо, що для них це не важливо. На вулиці там люди без паспорта, хто там хотів, скільки разів голосував, і таке інше. Тобто, в першу чергу, вони це використовували для того, щоб показати, що начебто це частина вже Росії, і що з цим фактом мають всі змиритись, як всередині країни, так і за кордоном. Ми розуміємо, що це не вибори, ми їх не визнаємо. Цивілізований світ так само не визнає ніколи ці вибори на окупованих територіях. Тому шкода дуже безпосередньо тих людей, яких примушували, яких заставляли, бо на відміну від росіян, які вже ціле покоління, мабуть, не знає, що таке чесні і справедливі вибори, то українці якраз знають, українці розуміють, які вони. Бо і багато із тих людей, як були і в ролі виборців, і в ролі спостерігачів, і в ролі кандидатів, саме на українських виборах. І вони розуміють, як це повинно бути. І тому більшість притомних людей взагалі не брали участі в цьому фарсі. І от якраз про реакцію міжнародної спільноти. Зараз глядачі зможуть побачити скріни з реакціями різних європейських і не тільки європейських лідерів. Якщо брати загалом, чи достатньо жорсткою є ця реакція зараз? Мабуть, найкращою такою і найбільш жорсткою реакцією це була заява сенатора від республіканців Лінсі Грема, який запропонував Росію визнати державою спонсором тероризму. І на підставі цього ввести додаткові санкції, які б унеможливили співпрацю китайських, індійських компаній і компаній з інших країн із російськими компаніями, за допомогою яких зараз Росія саме і обходить всі ці санкції. Тому саме от чим жорсткіша буде реакція світової спільноти, тим швидше, на мою думку, і буде шансів закінчити цю криваву війну. Тому що саме позиція багатьох лідерів така, скажімо, не чітка, така в деякій мірі слабка. Тобто, фактично, після цих виборів немає президента Росії. Тобто, багато він не є легітимним. Тобто, це просто особа, яка виконує там обов'язки президента Росії. До речі, реакція світової спільноти після виборів у Білорусі, пам'ятаємо, да? То Лукашенко не визнаний. Тобто він. Алло. Пане Михайло, ви чи мене ви гарно чуєте? Так, чуємо. Алло. Пане Михайло, чи ви нас чуєте? Алло. Зараз спробуємо перенабрати, аби відновити зв'язок, адже дуже хочемо продовжити спілкування. І окремо також хочемо зазначити, що були все-таки представники іноземних країн, які привітали Путіна з начебто перемогою. Це представники Венесуели, КНДР, Кім Чен Ін і також президент Узбекистану. Це ті, хто офіційно висловив слова підтримки диктатору. Ну, але все ж таки більшість і весь цивілізований світ засудили ці вибори. Деякі європейські політики навіть трошки так з гумором про це написали. Ще в п'ятницю, коли тільки почалося голосування, вже почали вітати, власне, Путіна з його перемогою. Ну і також далі ще можемо почути ще одну думку політичного експерта і кандидата юридичних наук Андрія Смоля про те, що може відбуватися всередині Росії після цих псевдовиборів.
Якщо людина свідомо перебуває на території окупованого Криму, чи Херсонщини, так, чи Запорізької області, чи там Донецької, де відбуваються масові воєнні злочини, страти, тортури, катування, викрадення людей, звідки наносяться по підконтрольній території України ракетні обстріли невибіркові, так, де територія перетворена на мілітарний плацдарм, і ви при цьому кажете, що там начебто проведено демократичні вибори, хоча ви розумієте, що це не так. Будь-яка доросла людина перебуває на території, де все підконтрольно людям, як то кажуть, в уніформі з автоматами. Це очевидно не ситуація виборів, правильно? Ситуація війни не є ситуацією виборів за визначенням. І коли при цьому вони кажуть, що тут така демократія, начебто, так? І дуже їх смачно погодували, це означає умисел. Це свідомість. Тобто це не просто люди, вибачте, які сидять в цих лікарнях і розповідають, що вони там цезарі. Ні. Вони свідомі люди, які свідомо брешуть, свідомо розуміють, що це вони роблять на замовлення Кремля, на потребу Кремля, на сприяння злочинам Кремля, ще отримують, очевидно, за це оплату. Це співучасть. Це співучасть, ці особи задокументовані. І ми дуже сподіваємось, що відповідні провадження будуть порушені. І до речі, хочу відзначити, що декілька дипломатичних установ України за кордоном після отримання інформування від нас про конкретних цих діячів щодо, ну, щодо конкретики, бо знаєте, нас дуже багато кажуть лозунгами, а ми кажемо: конкретний порушник, от доказ, от скріншот, от фотографії, ось публікація на злочинних ресурсах. Будь ласка, прийміть заходи. Вони дійсно вжили заходи, спрямовані відповідні ноти. Ми це моніторимо. Трохи пізніше ми зможемо почути Андрія Смелія. Зараз ми почули експерта з міжнародного гуманітарного права Борис Бабін говорив про тих, кого росіяни намагалися представити як міжнародних спостерігачів на цих псевдовиборах. Відновили ми зв'язок з політтехнологом Михайло Малінін. Пане Михайло, чи ви мене добре чуєте? Так, добре чую. Пане Михайло, на жаль, не так багато часу в нас лишається. Хотіла ще окремо проговорити іншу тему, але вона стосується невизнання. В Українській Верховній Раді вже зареєстрований проект постанови про невизнання результатів голосування на цих псевдопрезидентських виборів Російській Федерації. Він стояв на порядку денному на четвер. Сьогодні в рамках Суспільне студія ми запитали у нардепа Михайла Цимбалюка, чи встигли проголосувати сьогодні. Ось що він нам відповів, і потім хочеться це обговорити. Цілий світ чекає реакції українського парламенту. І проект постанови не вдалося сьогодні проголосувати. Я думаю, що вже найближчими днями Верховна Рада на черговому засіданні зробить цей важливий крок, щоб дати свою оцінку нелегітимності виборів Російської Федерації як в цілому, так і конкретно на окупованих територіях. У нас є буквально ще хвилинка, і хотілося б зрозуміти, наскільки важливо всередині України таки проголосувати цю постанову, і як можуть прийняти наші партнери те, що зараз, вже четвертий день після завершення цього псевдоголосування, поки не проголосовано і рішення немає? Це надважливе питання, оскільки президентські псевдовибори відбувались на окупованій українській території. І Україна має чітко, в тому числі і на законодавчому рівні, в тому числі і через такі от прийняття такої постанови, засвідчити нелегітимність проведення будь-яких виборів, будь-яких маніпуляцій на її суверенній території. Бо це є Україна. Пане Михайло, дякую дуже за роз'яснення. Дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був політтехнолог Михайло Малінін. Ну і в наступному матеріалі можна буде оцінити серйозність, з якою росіяни поставились до цих начебто виборів. Ми з командою кримського питання уважно спостерігали за перебігом так званих виборів і можемо впевнено заявити, це годилося б назвати повстанням машин, концертами місцевої самодіяльності, псевдоісторичними сценками, їдальнею, забавками ростових ляльок, але ніяк не офіційним волевиявленням громадян держави. Наприклад, це робот, який приїхав на одну з дільниць залишити свій голос. Здравствуйте. Здравствуйте, я бы хотел проголосовать.
К сожалению, вы не сможете принять участие в голосовании. Нужен человеческий паспорт, а не технический. На відео, схоже, історична репліка на Петра І. Де тут можна голос за правителя нового оставити? Тут російський співак Стас Михайлов із місцевою співачкою розважають виборців на дільниці. На цьому відео голосує плюшевий ведмідь, тут величезний Чебурашка закликає прийти на вибори, а на цій світлині на сходинках біля виборчої дільниці людина навіщось дає копняка коневі – символу російського хокейного клубу «СКА». На одній з дільниць Ямало-Ненецького автономного округу спостерігачем був кіт. Дякую, що проголосували. Може, брін слопати? Бесплатно. Далі Андрій Смолій про те, що може змінитися всередині самої Росії після цієї імітації голосування. І ось тепер дійсно, можливо, можна розглядати, там, припустимо, мобілізацію. Так? Ну, я не говорю, що це станеться там сьогодні-завтра, але протягом місяця-двох це можливо розглядати. Бо політично Путін тепер може це робити, тому що виборів ніяких найближчим часом не буде. Легітимізацію 87% йому дали. Так, умовно кажучи, для міжнародної спільноти такий плювок, так би мовити, таку демонстрацію, що от дивіться, я тут отримую практично повноцінну владу, також цю легітимізацію дали, умовно кажучи. І так, тепер Путін може більш вільно діяти в рамках і мобілізації, і в рамках, там, можливо, навіть тих самих обстрілів певних, так, які зараз такі масштабні трошки зменшилися, але локальні масовано далі продовжуються. Так, тепер Росія буде в повну силу там тиснути на Захід, казати, що, ну, слухайте, ось, дивіться, ми вже легітимні, ми вже провели вибори, тим більше вони провели вибори, нібито, ну, провели, зрозуміло, у лапках, на окупованих територіях, так, і що є взагалі, в принципі, кричущим порушенням і міжнародного права, і будь-якого здорового глузду, але все одно нібито провели, і тепер вони типу закріплюють, що ось дивіться, ми вже там юридично тут навіть провели вибори в цій, на цих, як вони кажуть, нових територіях у лапках. І я ж кажу, це все загалом дає Путіну певний мандат надії. Тому наступні 2-3-4 місяці вони дійсно будуть для нас, для українців, для нашої держави, для світової спільноти, вони будуть такими доволі важливими і доволі тривожними. В цьому ефірі хотіли згадати ще одну ініціативу. Росіян 11 березня до Держдуми РФ внесли законопроект про визнання недійсним. Рішення стосовно передачі Криму з РСФСР до складу УСРСР. Від 19 лютого 1954 року генсеком ЦК КПРС Микитою Хрущовим. Саме це рішення 70-річної давнини ви зараз можете бачити на своїх екранах. Навіщо росіянам скасовувати рішення, якому вже більше 70 років? Ми запитали, знову ж таки, експерта з міжнародного гуманітарного права. Ось що нам відповів Борис Бабін. Має сказати два крила. Спочатку кримські колаборанти – це угрупування Константінова, його поплічники з так званої Держради, там є такий проворовавшийся колишній доцент Трофімов, Фікс, і ще там пара-тройка цих фігурантів. Ось вони заявили, що вони подають до Конституційного суду Російської Федерації. Прохання від цієї фейкової державної ради скасувати закони про передачу Криму із РФСР в УРСР 54-го року, як начебто неконституційні. Ціль у тому, ну, зрозуміло, що російський конституційний суд, він себе на чому не обмежує, так? Ми там бачили, що голова суду дарить кремлівському диктатору якісь карти історичні, розповідає там про шовіністичні. Тобто, ну, у них, як то кажуть, яке їм завдання поставлять, те вони і намалюють. Але питання в тому, що тут, ну, не те, що юридично, тут, як то кажуть, навіть російському глядачеві і читачеві важко пояснити, як перевіряти документи 54-го року на відповідність Конституції Росії 93-го року. М'яко кажучи, важко це якось, ну, натягнути на глобус, ну,
Ні, вони б це зробили, але це було занадто трагікомічно. Тому виникло другий варіант, і це якраз такий один з, як то кажуть, найзліших друзів Константинова, це його московський старий патрон, не в сенсі пьосика, а в сенсі старого, як то кажуть, германа чи російських служб Затулін, вони, як то кажуть, нанесли альтернативний удар. Вони кажуть, ні, варіант з Конституційним судом не підходить, ми просто визнаємо цей закон нечинним. І подали це на Думу. Це також абсолютний фейк. Ну, по-перше, визнавати радянський закон, будь-який СРСРівський закон нечинним, виникає питання повноважень. Тобто Росія не має цих повноважень раз. Я вже не кажу про те, що Крим знаходиться в складі України не відповідно до радянського закону. Якщо про це розбиратися, що найменш надалі була Конституція 77-го року, де Крим був прописаний українським. Її як-то ще буде цікавіше росіянам скасувати. Але питання в тому, що є міжнародне право. З 91-го року Росія багато разів на міжнародному рівні це все визнавало. Український Крим, відносини, кордони, консульства, сотні документів. До чого тут радянські закони, загалом уявити важко. І більш того, навіть самі от на місцях колаборанти, вони від цієї ідеї також були не в захваті. У них була така дуже злочинна логіка, в колобках логіка, але навіть в її форматі це був фейк. Бо вони казали, стоп, якщо ці закони нечинні, якщо відповідно Крим начебто був завжди територією Росії, а як тоді бути з Кримською весною? Тоді виявляється, що так зване приєднання фіктивне. Навіщо це все? Справа в тому, що це якраз демонстрація лояльності. Справа в тому, що пан Константінов у всі ці фейки він фабрикував не просто так. І государем Путіна він також називає не просто так. І він, очевидно, після так званих виборів планував, бо в Криму окупанти восени планували щось на шалт ротації так званої влади. Так? У них там також є суто технічні проблемки, їм слід щось було вирішувати з Аксьоновим, бо формально, знов-таки, в їх злочинній логіці, він є фейковим головою Криму, і він відбув два строки головою Криму, слід або, як ти кажуть, порядок змінювати, або Аксьонова змінювати. Розумієте? І взимку була така дуже обґрунтована у колаборантів і інших ідея, що Аксьонова замінить на когось іншого. А Константінов, зліший ворог, піде на підвищення. На цьому завершуємо сьогоднішній ефір. Передивитися його можна на YouTube-каналі «Суспільне Крим». Побачимося вже наступного тижня.